Про виконання міського бюджету за перший квартал 2012 року та заходи щодо забезпечення фінансовими ресурсами казни і економічного раціонального використання бюджетних коштів говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Також у ратуші йшлося про забезпечення в місті організованого відпочинку та оздоровлення дітей влітку 2012 року. Детальніше Надія Ніплюхіна. Напередодні літніх канікул у ратуші говорять про оздоровлення дітей. Багато юних коломиян виховуються в багатодітних і малозабезпечених сім'ях, тому вони не завжди можуть претендувати на якісний відпочинок за кошти батьків. Доводиться розраховувати на допомогу влади. За минулий рік ми виконали всі норми, які були поставлені облрадою нам. Перед нами ми забезпечили 51% дітей віком пришкільного віку. Саме на цей рік цифра збільшена головою облдержадміністрації на 55%. Ну, думаємо, що справимося. 50 тисяч гривень у нас іде на освіту і 23 тисячі гривень іде на пласт. 120 тисяч гривень, які володіє фонд соцстраху, у нас в сумі виходить 193 тисячі гривень. Розглянули на засіданні виконкому і планову мережу на 2012-2013 навчальний рік. Із вересня в коломийських школах навчатиметься на 208 дітей більше, ніж зараз, розповіла начальник управління освіти Марія Грицан. Водночас відкрито буде лише два нових класи. В цьому році у нас зараз є 249 класів. Плануємо на наступний рік 251 клас, тобто на два класи більше. Це означає, що на 208 дітей ми відкриваємо тільки два класи. Збільшуємо наповнюваність учнів у класах. На сьогодні у нас є 25,47%. І у 2012-2013 році плануємо, у нас планується наповнюваність класів 26,1%. Плануємо відкрити 4 групи в дошкільних навчальних закладах. Це буде охоплено дошкільною освітою 87 дітей. Черга в нас є надзвичайно велика. Наразі не вдається відкрити дошкільний заклад номер 15, як планувалося раніше, зазначає Марія Грицан. Там необхідно зробити ремонт і витратити чимало грошей. Тому запрацюють лише нові 4 групи. У позашкільних закладах кількість груп не зміниться. Збільшиться лише, знову ж таки, кількість дітей.